О 16:45 поступив мужчина 45 років в супроводі працівників швидкої медичної допомоги. Зі слів даної особи, яка постраждала, це сталося на роботі, він допомагав щось робити, і там так сталося, що хтось скинув гранату. З його слів, якби відома людина, ну не можу стверджувати, тому що швидко надавали медичну допомогу. Після реєстрації обстеження провели, внаслідок чого виявили поодинокі ушкодження нижньої третини лівої гомілки, верхньої третини лівого стегна, попереку та лівої половини грудної клітини. Такі невеличкі маленькі ушкодження, типові для ускочистих таких поранень. Після чого постраждалого транспортували в рентген-кабінет. Буквально через 5 хвилин після того, як він зробив рентген-обстеження, він самовільно покинув травмпункт в невідомому напрямку. Ми його пробували знайти, але не виявилося. Тобто все, що ми встигли зробити, це обстеження, зробити рентген-обстеження, зафіксувати це все, повідомити співробітників поліції.